Мені завтра потрібно буде робити рентген. Прийдеться оставити малечу тута з чоловіком, бо рентген знаходиться в другому корпусі. Пацієнтка Шепетівської лікарні Анастасія Гаврилюк – другий день після кесаревого розтину. Анастасія відновлюється після пологів в одномісній палаті у трьох із новонародженою донькою Євою і чоловіком. Після пологів я була і до пологів я була з чоловіком. Палата в нас маленька, чоловікові не було де спати, ну нема місця. Він сидів на стулі зі мною цілу ніч. Ми перебуваємо зараз в сімейній пологовій палаті. Таких палати в нас на пологове відділення тільки дві. Бажано, щоб це були всі такі сімейні пологові палати. Ну за браком площі ми не маємо такої можливості. І ці палати в нас постійно зайняті. Ви зайняли палату перед вами, вона була вільна, чи хтось виписався і вас? Ні, ми чекали ще. Нині інтенсивна терапія, дитяче відділення, акушерсько-гінекологічне розташовані у різних корпусах Шепетівської лікарні. Відстань між деякими – кількасот метрів. Коли є потреба в дообстеженнях маленьких діток, яких транспортувати, ну, дуже важко, а наші апарати ультразвукової діагностики, рентген, діагностика, лаборанти, лабораторія, тобто це все в різних місцях, в різних ділянках лікарні. Лікарка Світлана Костюк каже, відстань між відділеннями – це не просто дискомфорт для пацієнтів та персоналу. Від нас далеко знаходиться відділення інтенсивної терапії та реанімації. Тобто, якщо дитині стан погіршується, тоді до нас ми викликаємо на себе реаніматологи, які змушені бігти і вдень, і вночі, і це час. А час дуже дорогоцінний. У корпусі, будівництво якого розпочалося 33 роки тому, ще до незалежності України, ці всі відділення мають бути разом, розповідає директорка закладу Валентина Савчук. Це має бути перинатальний центр другого рівня, в якому буде розміщено пологове відділення, гінекологічне, відділення патології вагітних, відділення інтенсивної терапії для новонароджених та для жінок. Також буде розміщена жіноча консультація, амбулаторний заклад і дитяче відділення. За словами Валентини Савчук, 8 років тому для завершення корпусу не вистачало 27 мільйонів гривень. Профінансувати з Державного фонду регіонального розвитку змогли половину. І частина грошей пішла не на нове будівництво, а на переробку зробленого, але давно. Була проведена проводка, електропроводка, були проведені зовнішні роботи, утеплення фасаду, заміна вікон, заміна даху, тому що йому вже було більше 20 років. Внутрішні роботи практично не проводились, оздоблення стін, комунікації не підключені. Торік для завершення корпусу не вистачало 170 мільйонів. Дві третини – на власне будівництво, решта – на меблі, обладнання і переїзд, каже Валентина Савчук. Ми звернулися до проєкту по Світовому банку. Також ми просимо підтримки нашого департаменту охорони здоров'я. Якщо будуть будь-які проекти, чи міжнародні, чи на рівні держави, щоб нас підтримували, і ми могли зараз звернутися, і щоб цей проєкт реалізувати. Серед довгобудів області корпус Шепетівської лікарні не є пріоритетним об'єктом для завершення будівництва, каже заступник начальника ОВА Сергій Ткачук. Коли вони визначаться, зроблять проєктно-кошторисну документацію, тоді, можливо, і обласна військова адміністрація однозначно підтримає, будемо розглядати джерела фінансування, якщо такі будуть. За словами Сергія Ткачука, грошей на корпус довгобуд у державному бюджеті немає. До того ж, зараз проєкт треба укотре переробити, додати до плану будівництва укриття для пацієнтів і персоналу, а це означає чергове здорожчання будівництва. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.